Сьогодні в обласному центрі попрощались із 34-річним бійцем 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександром Буликом. Військових з перших днів повномасштабного вторгнення росіян пішов воювати добровольцем, розповіли Суспільному його друзі. Зимою, 24 лютого, всі пам'ятаєте, так, 22 року, він стояв в кросоках з автоматом на трасі з пацанами, він доброволець. Так. Ми втратили дійсно гідного воїна. За словами друзів, загинув Олександр Булик 8 листопада цього року на північно-східному напрямку. В нього залишилась сестра, одруженим не був. Поховали воїна на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове.